Як за що? За те, що ти мене змусив, блядь, порушити правила. Змусив. Пропусковим маячком і звуковим сигналом. Я вам подав команду зупинитися. Я вам подав зупинитися. Ти що там, блядь? Видихаю. Я видихну, блядь. Хочеш мене роздраконити, реально? Роздраконити? Ще раз, хочеш роздраконити мене? А ти дракон? Хочеш роздраконити? А ти дракон? Хочеш роздраконити? А ти дракон? Ще раз кажу, хочеш мене роздраконити? А ти дракон? Зараз ти покажи, як можна інакше. Як покажи, можна інакше, покажи, все. Як інакше. Зараз побачиш. Побачиш. У них нет мозга. Вряд ли кто-то из вас может этим похвастаться. И я не могу. И я нахожу этому все больше подтверждений. Объяснить этот факт действительно невозможно. Ученые назвали это естественным отбором. Это только кажется невероятным. Сильное заявление. Раунд! Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами, вітаю вас у себе на каналі. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. А хто вже підписаний, друзі, ставимо лайки і, звичайно, висловлюємо в коментарях все те, що ми думаємо з того чи іншого питання. Ситуація. Звернулася до мене людина, в колишньому працівник міліції ще на той час, військовослужбовець, учасник бойових дій, який отримав поранення і також був контужений. Ви, друзі, тільки уявіть. За місяць він отримав 3 130 статті. Усі по наркотичному сп'янінні. І як тільки почалося питання з першої 130-ї, на наступний день ще одна, і через деякий час ще одна. Всі 130-ті успішно нами були скасовані за відсутністю в його діях будь-яких ознак адміністративного правопорушення. Та, яка буде висвітлена сьогодні, вона унікальна в своєму роді тим, що ви тільки вдумайтесь, поліцейські примусово зупинили водія застосуванням звукового сигналу, проблискового маячка, конкретно вказавши, куди йому треба зупинитись, зупинили його на смузі для руху громадського транспорту, за що потім винесли постанову і, звичайно ж, оформили відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння, тому що водій просив їх дати можливість йому самостійно або в його присутності, щоб за кермо сів поліцейський, прибрати машину зі смуги руху громадського транспорту, тому що він розумів, що як тільки він поїде, через 10 хвилин машина буде евакуйована, а це на секундочку близько 3 000 гривень сплати за евакуатор і за розташування автомобілю на штрафмайданчик. На що поліцейські категорично відмовили, сказали, що так як вони діють виключно в рамках законодавства, вони не мають права цього зробити. Ми вважали, що цими діями поліцейські, по суті, спровокували відмову. Після цього водій попросив, окей, оформляйте відмову, я поїду на автівці, тільки дайте направлення на огляд, щоб я потім не платив у лікаря за те, що пройду огляд, я поїду сам пройду огляд, на що теж отримав відмову. Поняті були зупинені також на смузі руху громадського транспорту. Дякувати Богу, понятих оминула постанова про дане порушення, і поняті зазначили на відео, що ознак у водія вони не вбачають. Але чомусь, звичайно, цього на відео поліцейських немає. Питання, поліцейські, якщо ви такі от законослухняні і робите все, що роблять, що каже вам закон, чому ж в матеріалах справи відео з бодікам тривало тільки 3 хвилини 45 секунд? Якщо, знову ж таки, я вже втомився повторювати, наказ 10.26 говорить про те, що відеофіксація повинна вестись безперервно. Поліцейські часто запитують, чому ви, блогери та активісти, ставитесь до нас саме так? У мене зустрічне питання. А як ви хочете, щоб ми до вас ставились? Якщо ви примусово зупиняєте людину з порушенням правил дорожнього руху, якби він не зупинився там, де ви йому вказали, ви б винесли на нього постанову за незупинку. Не постанову, протокол за незупинку. Він зупинився там, де ви його поставили, ви на нього складаєте постанову. Коли ви перестанете провокувати відмову від проходження огляду, коли ви перестанете фальсифікувати протоколи по 130, коли ви перестанете вимагати брати гроші за те, що нібито не будете складати 130 статтю, тоді ми почнемо до вас нормально відноситись. А, на що забув звернути увагу? Причину зупинки в даному випадку ніхто так і не назвав.
Оскільки автомобіль був зареєстрований безпосередньо на ньому, ми так розуміємо, що пробивши по базі автівку, вони побачили 130-ту. І ми знаємо, що досить одного разу отримати 130-ту, і потім все життя ви будете постійно з ознаками наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Поліцейські, навчіться служити народу України, а не думати, що ви царі. Поліцейські, які на цьому відео дійсно вважають себе царями, ну, от сказали, ти хочеш мене роздраконити, а ти хто такий, що ми повинні боятись тебе драконити? Чомусь ви такі дуже сміливі постійно, а як тільки стикаєтесь з нормальним законним опором, так як банер, швиденько ноги в руки і тікаєте. Дуже по-чоловічому. Стоять, подожди, зараз вже ми будемо. Хто хотів ж нам розказувати? Хто? Документи достає. Ви знаєте? 18.3. Так ви знаєте. Чому, коли прості люди не мають ще захисту статусу адвоката, коли ви їх бачите, ви їх починаєте відверто принижувати, а як тільки ви бачите навпроти себе достойного суперника, який може дати вам законну відсіч, ви перетворюєтесь на маленьких цуценят і, піджавши хвостика, починаєте тікати. Я не знаю. Друзі, підписуємось на канал, хто ще не підписався, поширюємо відео і у продовженні та ситуація, яку ми вам описали. Дивимось, коментуємо і ставимо лайки. До нових зустрічей. Не порушуйте правила дорожнього руху. Тобі кажу, що я машину ставлю нормально і їдемо у больницю. Ви мене нормально почули? Нормально. Ти мене почув? Ти мене почув? Залишайся на місці. Я залишаюся на місці. Давай. Ти направлення даєш? Тут стоїш. Я стою тут. Направлення давай. Пиши 130-ту і давай направлення, щоб я не платив за медкомісію. Не підходимо. Метр, тримайте, дистанція, мінімум. Посвідчення водія верни. Я поверну, складні матеріали. Давай зразу. Я тобі його предоставлю, то ви будеш матеріали складати. Я їх зараз буду складати. Ну, будеш складати, я тобі... Виривати в мене я не вириваю. Я бачу, що в тебе в руках осталося? В мене остався кусочок мого тимчасового дозволу, я тобі вирвав. Вирвав, нахуй. Будь ласка, тут стоїм. Два свідка, проводимо процедуру. Звісно, да, зараз буде процедура. Ви трошки, хлопці, прихуїли. Хочеш мене роздраконити реально? Роздраконити? Ще раз, хочеш роздраконити мене? А ти дракон? Хочеш роздраконити? А ти дракон? Хочеш роздраконити? А ти дракон? Ще раз кажу, хочеш мене роздраконити? А ти дракон? Зараз ти покажи, як можна інакше. Як покажи, можна інакше, покажи, як інакше. Зараз побачиш. Побачиш. Це все по закону. Буду. Блядь. Можна поки що з вашими посвідченнями ознайомитися? Камеру, будь ласка, в іншій бік. Можете прочитати в голос? Звісно, так і буде. Хоменко, рядовий поліції, Хоменко Дмитро Григорович, поліцейське управління патрульне, дійсне до 17.03.24, ДПП номер 008658, нагрудний знак 0177071. Сьогодні 24 квітня 2020 року, на годиннику 11 година 5 хвилин. Шановний водій, представтесь, будь ласка. Олексій Петрович, ви згідні в законному порядку поїхати до лікаря-нарколога? Так, тільки після того, як машину припаркуємо згідно чинного законодавства. Ви маєте залишити місць транспортний засіб. А ви її заберете через 20 хвилин. За місцем зупинки ви маєте залишити. Тому я вам ще раз пропоную. Ви згідні приїхати до лікаря-нарколога в встановленому порядку? Да, я согласен, але спочатку ми паркуємо машину в правильному положенні. Я вас питаю третій і останній раз. Ви згідні приїхати до лікаря на я вам четвертий раз кажу, що да, я согласен, тільки ми паркуємо машину правильно. Ваша відповідь буде сприйнята як завідною. Якщо ви згідні, то, будь ласка, сідайте в патрульний автомобіль і ми приїдемо. А через 10 хвилин заберуть мою машину і я буду платити гроші. Я не буду так. Автомобіль, якщо ви згідні. Я поїду зараз в больницю, тільки тоді, як ви мені дасте направлення, я зразу їду в больницю, прохожу на потязі 2 годин. Ухиляється. Хлопці, ухиляється чи... Ухиляється чи...
Я кажу, 20 метрів від'їжджаємо, ставимо, і я согласен їхати далі з вами. Я ще раз повторюю, в законі прописано, що ви залишаєте автомобіль за місцем зупинки. Бери ти перепаркуй його. Якщо ти мені не довіряєш, ти перепаркуй. Ви чуєте мене? Я чую. Я не можу чути. За мною рядом. Згідно законного порядку, ви залишаєте за місцем зупинки. Ви зупинили тут? Друже, ви як бачите 130 у правах, так ви починаєте кожен раз її, блядь, продовжувати, так? Да? Я розумію, що тобі галочка, а мені це проблема лишня. А я тобі кажу, давай переставимо 20 метрів і я поїду з тобою. Вам пропоную проїхати. До лікаря, якщо ви згідні, будь ласка, присідайте. Та я согласен, я ж кажу, просто треба її перепаркувати, щоб вона не стояла в автобусному ряду, де ви мене зупинили. Щоб ви автомобіль залишаєте з місцем зупинки. За місцем зупинки. А що поміняє, якщо ми його через 20 метрів встановимо? В законі так написано, це не я придумав. Скажемо, що ти мене встановив через 20 метрів. Все відео. Яка причина, що ви мене зупинили? Поясни мені причину, чому ви мене зупинили. Причина. Причина. Вам була названа в час? Ні, не була названа. Була названа? Ні, не називав. Я питав причину, ти не називав. Яка причина для зупинки транспортного засобу? Ви погоджуєтесь прийти в законному порядку? Давай зараз все, зараз світ, ви зупинили свідків, при свідках, повтори мені, причина зупинки. Хлопці, причину зупинки не назвали? Як тебе звуть? Олексій. Тезка. Леш, я запишу твій номер, там, тому що це буде судова тяганина по-любому з ними. Я так же сюда забирали. І ще тіни. Причину зупинки він так і не об'яснив, що він мене встановив. А це твій друг, так? Да? Якщо що, я через тебе зможу з ним зв'язатися, так? Да? Ну, це колега, ми на роботі взагалі. Я зрозумів. Ну, якщо що, то я зможу, так? Да? Все, дякую. Друже, службове посвідчення. А, ти не друг, я ж забув. Ти ворог. Що ж? Закінчиш? Ну давай, закінчу. А причина зупинки транспортного засобу? Мобіль скоштує, що прибував в орієнтуванні. В орієнтуванні? В орієнтуванні. А орієнтування? Запит письмовий народного ополчення, якщо вони будуть. Якщо вони погодяться на дату, будь ласка, я нічого показувати не збираюся. Цього не зобов'язано. Маю назвати, я назвав. Все, машина в орієнтуванні була, так? Да? Схожа на те, що погожа в орієнтуванні. Схожа чи в орієнтуванні? Ще раз кажу, схожа на ту, що перебуває в орієнтуванні. Що не зрозуміло? Мені не зрозуміло. Що вона не в орієнтуванні чи схожа на ту, що перебуває в орієнтуванні? Друге. Зрозумів? Друже, справа буде в суді, так що треба буде, щоб ви в суд під'їхали. Це вже буде вирішувати суд. Ти теж під'їдеш, так? Я не в громадському місці. Не в громадському місці? Ні, не в громадському. О, я вам відкрию таку тайну, це громадське місце. Да. Ваш паспорт, будь ласка. Це не паспорт. Це документ, що посвідчує особу. Це не паспорт. Це документ з нотарією печаті, який посвідчує особу. Ну там нема. Направлення ви даєте? Надаємо. Тільки з нами направлення. Що? Тільки з нами направлення. Як це з вами? Ви особа. Особа виявляє закон. Так, тільки я зараз приїду, я буду гроші платити. Що не перебуваєте? Тому що я пояснюю, яка це процедура. Ну, ви запитали, правильно? Маю вам пояснити. Так. А ви мене перебуваєте. Значить, вам це не цікаво? Чи цікаво? Просто є така процедура. Я знаю, що якщо я не їду з вами, від мене трошки, і ви будете нормально. То я вас погано чую. Я буду голосніше говорити. Голосніше говорити. Дивіться. Описується направлення тільки в тому випадку, коли водій слідує з
патрулем патрульної поліції туди. Якщо водій звертається по самозверненню, направлення на яке не виписується. Ви це розумієте? А гроші ви мені відшкодуєте? Я вас не заставляю платити. Так я ж вам кажу, що поїхали. Я їду. Треба було сідати і їхати. Чому? Так треба, щоб сідати їхати, машину вбрати в проїжджу частину. Це з дотриманням правил дорожнього руху. Ви мене зупинили тут. Я вам тим, що пояснив. То нам ще треба було 3 кілометри їхати, щоб зупинитися. Треба ось повернути на вулицю і там можна зупинятися. Ми ж це не подумали, правильно? А ви зупинились прямо в смузі, тому що ви там побачили тату. Ну і що далі? Ви будете мені доказувати? Ну доказуйте. Ну хорошо, я буду доказувати. А скажете постанову. Конечно, все оскарил. Ну, ви вже раз там оскарили. Матеріали направити у бровари. Ні, матеріали направити за Тошинський суд. Якщо ви захочете, можете клопотати. Я зразу прошу, я можу вас написати від руки клопотання. Я не розглядаю. Ну як, а хто розглядає зараз справу? В адмінпрактику. Підбіжать народного полочного дяді, пишете клопотання. Ви зараз на місці розглядаєте справу? Ні. Ну а як? А що це буде? Ну так, це стається протокол. По тому факту, що відносить проходження огляду. Стаття 130 розглядається в суді. І буде даний протокол розглядатися в Святошинському районному суді за викликом. А не, я розглядаю, Знаєш, тоді я прошу зараз вас направити матеріали в Броварський суд. Такі клопотання пишуться письмово. Ви мене почули нормально? Я вас нормально почув, я на народного оповщення приїжджав, там карантин зараз. Там тільки видають машини. Про перенос, напишіть, якщо ви захочете. Хорошо. А зараз пишу, ідіть, будь ласка, станьте там на дорогу. Так, це я бачу, що не буде. Я на дорогу приєднуюся. Так, йдемо. Ваші дані повністю керували таким-то, це свідки, які були присутні, це ще додається до даного протоколу. Тут ставите підпис, те, що ви ознайомилися з шатою і часом. О, це що ж так? Кажуть, що я з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Не слухайте ще. Так, я слухаю. Наркотичний? Так. Поведінка не відповідає дійсності, тремтіння рук. Так, нос зробити. Так, звісно, я робив прийом. Ну, ти нормальний парень, і я скажу, що... Цей чоловік трудяга, строїтель, і у нього глаза точно такі. До мене під'їжджали поліцейські. Я взагалі не п'ющий. Андрій. Андрій, дивіться. Я вже зрозумів, в чому справа. Ви просто історію не знаєте. Ви стоїте зараз казати про трудягу. Ну, давай. Ні, я вам давати не буду. Якщо ви хочете, я вам покажу потім. Ну потім поспілкуйтесь, якщо ви захочете, підете до мене, я вам покажу. Але це буде потім. А будь ласка, зараз не заважайте, добре? Дякую вам дуже. Якщо не хочете, щоб ваша машина була евакуйована, пишете, автомобіль залишається місцем зупинки. Далі ви керувати транспортним засобом не можете, я вас попереджаю, вашу камеру. Ви можу присвідку попередити. Якщо ви далі поїдете, ви будете заблоковані. Даний автомобіль буде заблокований на штрафний час. По якій причині? По причині того, що ви не можете керувати. Чого? Ви маєте бути відсторонені. Як мінімум, у вас є ознаки наркотичного сп'яніння. Ви мене почули чи ні? Друже, то я ж кажу, їдемо в больницю. Треба їхати, коли я вам пропонував. Так ти мені пропонував оставити її тут. Ну так, ну, так. Ти ж розумієш сам, що я її заберу через 10 минут? Ні, не розумію. Не розумієш? Що заберуть, не розумієш? Не заберуть. Не заберуть? А потім я буду її забирати, штраф ще... Забрали. Ну так я знаю ж просто ситуацію. Що. Звідки знаю? Тому що машини забирають, якщо, ті, що стоять. Якщо б забрали, потім би було б зовсім інша розмова. А так ось заберуть, не заберуть, а може на метеоріт впаде. Так може... Вже є взагалі угодні. А може її переставить? 20 метрів переставить? Що змішає? Коли вас зупиняють, ви маєте зупинятись з дотриманням правил дорожнього руху. Те, що ви їх не знаєте, це ваше... Ну так ви ж мене встановили пробутковими тут. Неважливо, хто вас зупиняє. Ви маєте зупинятись на вимогу з дотриманням правил дорожнього руху. Крапка. По-іншому там ніяк написано. Якщо у вас були після зупинки виявлені ознаки наркотичного сп'яніння або будь-якого сп'яніння... Так які ознаки? Послухайте мене. Я вам тільки що перечислив. От. А їх немає. Це ви так думаєте. Та я не думаю, я впевнений в цьому. Ми можемо спорити до ранку, але тільки лікар може підтвердити, є вам чи ні. Тому що він є спеціалізованим
працівником. Добре, добре. По цьому все зрозуміло. Направлення до лікаря зараз, щоб я на протязі двох годин зміг пройти. В якому випадку виписую направлення? Коли людина їде зла пройти огляд, вона сідає, я приніс разу виписую направлення, все. Які ознаки були виявлені, коли вона була зупинена, все. Тоді немає. А якщо людина сама звертається, це вже самозвернення. А й по вашому протязі двох годин по вашому направленню я можу звернутися? Без вас. Безкоштовно. Безкоштовно. Ну, я вам просто знаю, що так, а де мені зараз ще збирати 800 гривень, щоб заплатити? Я вам пропонував поїхати. Ви відмовились. Ну, так я не відмовився, я ж кажу, що перепаркую машину і їду. Яка різниця? Знай машину, нічого не станеться. Та ну як не станеться, як я точно знаю, що її заберу. Це ваша причина, чому ви не захотіли поїхати. Я вам ще раз, я тільки пояснив, чому ви не можете далі керувати транспортним засобом. Ви мене не чуєте. Треба було переставити, я поїхав. Треба було зупинитися нормально, тоді питань взагалі ніяких не було. Хорошо, добре. Те, що ви не знаєте, це ваші проблеми. Я зрозумів. Ну, зараз я поїду на народне ополчення, по цій справі буде моніторинг обов'язково. Це ваше, як би, ну... Це не наше, це і ваше теж. Так, я вам пояснив, все... Да, по протоколу все ясно. За що? За що ви зупинку в слузі для маршрутних транспортних засобів? Так я Я тут що пояснив? Тебе прикол тягло. Ще раз пояснив? Давай сюди. Чекайте. Виривайте ручку, що ви все вириваєте з рук? Ну розписатися, блядь, прошу ручку. Ви знайомтеся, що ви розписуєтесь для початку. Як за що? За те, що ти мене змусив, блядь, порушити правила. Змусив? Пропусковим маячком і звуковим сигналом. Я вам подав команду зупинитися. Я вам подав зупинитися. Кислика, блядь. Так, видихаю. Я видихаю, блядь. Саме, ходи своїх близько.